Унікальна експозиція найкращих художників України експонується в обласному художньому музеї. З подробицями Ірина Демчук. До експозиції увійшли кращі полотна українського живопису, 30 найвідоміших художників з України. Шанувальники мистецтва мали змогу помилуватися полотнами, що заворожують красою пейзажів Карпатських гір, Полісся, а також колоритні натюрморти, які доповнюють красу збірки від митців 20-го століття, кілька тематичних робіт на козацьку тематику. Тут якраз картини найвизначніших українських художників, які датуються 1991-99 роки. 30 художників України, 12 з них з Києва, а решту з інших обласних центрів України. На жаль, тут не представлена Галицька, Волинська, Буковинська школа. Ці роботи ми привезли від Києва, із фондів дирекції художніх виставок України. На виставці експонуються роботи лауреатів Шевченківської премії, серед них заслужені і народні художники України. На виставці зібрані кращі роботи тих авторів українського малярства, таких відомих художників, як Тетяна Яблонська, Віктор Шатарін, Василь Гурин, Юрій Герц. Ця виставка знакова тим, що справді тут є одні з найвизначніших художників України. 10 з них – це народні художники України, лауреати Шевченківської премії, дійсні члени Академії мистецтв. Картини надійшли від дирекції художніх виставок України, яка для Тернопільського музею раніше надавала картини для персональних виставок Марії Приймаченко та Миколи Глущенка. Експозицію привезли з Чернівців, а після Тернополя її повезуть до Івано-Франківська. Наприклад, наші Галицька, наприклад, школа чи Закарпатська школа яскраво виражена, та такі школи і Київська, і Харківська, скажімо, і Одеська є школа. Вони разом складають цільне мистецтво і, зокрема, малярство України. І тим якраз багато малярства України, що воно має різні напрямки, школи, різні тенденції, а не є таке однотипне, яким воно було в 20 столітті за радянської системи. Виставка надзвичайно цікава, бо в нас дуже рідко, коли музеї показують той запас, який в них знаходиться. А це свого роду школа. Школа – прекрасне мистецтво. І якщо отак показати раз на рік, то ми не виховуємо молодь. Молодь треба виховувати. От така школа, реалістична школа, це зараз то покоління на тій реалістичній основі виховане. І тому її треба частіше показувати, тому що там ми маємо нашу природу, наше місто, яке було, навіть періоди, які є, навіть за радянські часи, але малювали люди Христа, розп'яття Христа, як бачите, от є тут картини.